Волонтери у Кропивницькому допомагають демобілізованим бійцям адаптуватися до мирного життя. У військовому шпиталі для них влаштували арт-терапію. Найбільше ветерани захоплюються ліпленнями з глини. Які ще мистецькі вподобання лікують українських героїв, розкаже Олена Бринза. Заняття зліплення збирають найбільше охочих. Спочатку працювати з глиною погодилися лише кілька бійців, інші стежили. Та згодом до справи долучилися й вони, бо цікаво. Відчуття дуже добре, дуже добре. Чувствую таку, як усталість немає, навіть глина, це можна сказати, як хліб. Як пшениця, хліб, без якого не можна жити. Так же сама глина, не знаю, так. Народному, так як розказували наші татусі, бабусі. Кожен із цих дужих чоловіків тут у Кропивницькому проходить лікування. Про біль психологічний говорять неохоче. У бійця Валерія це вже третій курс реабілітації. Каже, занять зліплення глиною не пропускає. Спогади страшне. Страшне, що нічого не виходить, те, що я задумав. Сергіївна все одно не угадає з Михайлом. Який умний. Арт-терапію з військовими проводить пані Олена, дружина майора Володимира Степанка, що загинув під Дебальцевим. Разом зі ще двома волонтерами вона через мистецтво повертає бійців до мирного життя. І переконує, саме глина припала їм до душі. Глина – це певний сорбент, який має властивості, коли працюєш з глиною. Тобто, як звільняти організм від певних таких токсинів і шлаків. Тим більше, що на наших долонках знаходиться досить багато різних активних точок. Він таким чином і запускаємо певний процес в організмі, процес на оздоровлення. Часто військові перетворюють глину на танки чи бойові гранати, рідше на тварин. Та щоб ще раз нагадати хлопцям, заради чого вони пройшли всі жахіття війни, пані Олена показує їм дитячі малюнки зі словами вдячності та мріями про мирне майбутнє. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер». Кропивницький.